У Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування було б гріхом не розпитати детальніше про функціонування банку грудного молока у Львівському обласному клінічному перинатальному центрі. Фактично, таких банків в Україні є лише таких функціональних два. Один у Києві, інший у нас. І керівниця Львівського, лікарка-неонатолог Ольга Шлемкевич у нашій студії. Пані Ольго, вітаю. Слава Україні. Добрий день. Героям слава. Почнемо із того, що ми живемо взагалі усі у стресових таких умовах зараз війні, і матусі, звичайно, не виняток. Коли мама народжує, для неї це ще додатковий стрес. Як мама, яка щойно народила дитину, то у всіх цих умовах може самотужки собі дати раду, щоб зберегти своє ментальне психологічне здоров'я і змогти дитину годувати грудьми? Ну, я з вами згодна, що зберегти ментальне здоров'я для жінки має надзвичайно велике значення. Оскільки, якщо розібратися, як молоко виробляється і поступає до дитини, спрацьовує два материнські гормони, рефлекси, два материнські гормони. Пролактин, він впливає на вироблення молока і дитина його, а для того, щоб дитина його отримала, має спрацювати інший гормон, гормон окситоцин, я його називаю гормоном настрою і любові. Оскільки цей гормон дуже сильно залежить від емоцій мами. І якщо емоції у мами позитивні, вона щаслива, радіє життю, спокійна, врівноважена, молоко виділяється, жодних проблем немає. Навпаки, якщо жінка відчуває тривогу, стрес, невпевненість, відчуття болі, це все приводить до того, що окситоцин не виділяється, молоко не виділяється, хоча молочні залози можуть бути повні. Тому збереження психологічно позитивного стану для жінки є надзвичайно велике. Коли жінка народжує, звичайно, якийсь стрес є. Але в той же час жінка народжує і почуття щастя також жінку переповнює. Виділяються гормони ендорфіни, гормони щастя. В цей період дуже важливо прикласти дитину до грудей. І з перших хвилин народження мама, яка народила дитину, має отримати психологічну підтримку. Психологічну підтримку в умовах пологового стаціонара має бути, звичайно, від медичного персоналу. Має бути психологічна підтримка зі сторони партнера. Так, і вона, якщо її отримує, то, звичайно, шанси на позитивне грудне вигодовування є більшими. Але ж трапляються такі випадки, коли мама народила, у неї з'явилось молоко, але стається щось з різних причин, коли молоко зникає. Або в якийсь депресивний стан жінка втрапляє, або якась дуже велика стресова ситуація. То чи можливо потім лактацію відновити? Звичайно, це все можливо. На сьогоднішній день у нас були такі випадки. Військовий стан, коли є війна, до нас після початку війни до нас приїжджали жінки, переселенці з Харкова, з міст, були бойові дії. Вони дійсно були в стресі, вони були в депресії. Вони народжували і пам'ятаю, що були якісь сирени, вони просто починали плакати. З такими жінками треба працювати. Звичайно, це не означає, що молоко перегоріло, його ніколи не буде. Жінкою треба працювати медичним персоналом, працювати психологом. І в нас були, я щаслива, що були моменти, жінки, яким ми допомагали таким жінкам відновити лактацію. Головне, що це можливо. Це можливо, але ясно, з такими жінками треба працювати, психологам. І щоденна така підтримка, психологічна підтримка, вони її мають відчувати щодня. І бажання, звичайно, бажання жінки годувати грудьми. Ну, для цього і організовують такі тижні всесвітнього підтримки всесвітнього годування, щоб жінки знали, наскільки це важливо. Я ще скажу, що надзвичайно важливим успішністю має бути бажання, і має бути мотивація. А для того, щоб створити мотивацію кожної жінки на етапі вагітності, вона має довідатись, наскільки це важливо для здоров'я дитини, здоров'я мами, а і в загальному для здоров'я всього суспільства. За півтора року діяльності банку грудного молока скільки вам літрів вдалося зібрати? Є така статистика? Ви рахуєте? У нас, звичайно, статистика є. У нас дуже хороша статистика, ми можемо похвастатися, що ми за півтора роки роботи ми зібрали вже на сьогоднішній день 1100 літрів молока. Це дуже добре. Хороші результати, і ми маємо вже донорів, 103 донора у нас є. Ого, а скільки діток вдалося нагодувати цим молоком? Таку статистику рахують? Кожного там по дитині кожному не рахуємо, просто у нас є дітки. Ну, діти, в першу чергу, хто отримує таке донорське молоко? Це діти, які народилися передчасно народжені, це діти з малою і критично малою масою тіла при народженні в 500 грам. Це є хворі діти. І при
практично кожна дитина, а в нас такі народжується багато таких діток, є можливість їх виходжувати, хороші результати. Практично кожна дитина має можливість отримати донорське молоко. Ну, найперше питання у мами, яка би хотіла годувати дитину молоком, але сама не має, бо ну є такі фізіологічні перепони, так, бо дитинка народилася передчасно чи ще щось. Це безпека. Наскільки це молоко безпечне? Ви тестуєте і молоко, і маму, яка є донором, на безпеку. Як це відбувається? Звичайно, такі банки грудного молока працюють в усьому світі і працюють в Україні, і розроблені спеціальні настанови, згідно з якими ми проводимо нашу роботу. Для того, щоб, звичайно, молоко має, годування донорським грудним молоком має бути безпечно, тому кожну маму ми обстежуємо на ВІЛ, сифіліс, гепатит С, гепатит Б. Надалі ми обстежуємо молоко на бактеріологічну чистоту того молока. І тільки після того ми погоджуємося. Брати його чи відмовляти. Так. Потім молоко заморожують на 3 місяці, а потім його пастеризують. А чому такі терміни? 3 місяці воно має відстоятися, я так розумію, замороженим, а потім ще й... Ні, воно може бути 3 місяці. Це максимальний термін, це може бути 3 місяці, може бути і менше. Після того, як воно, тобто воно заморожене, тільки після того воно пастеризується. Коли воно пастеризується, перед тим визначається мікробіологічна частота. Потім після пастеризації ми ще раз визначаємо мікробіологічну частоту. Якщо все гаразд, нас влаштовують результати, ми таке молоко призначаємо дітям. А можна відібрати молоко, його протестувати, що воно підходить, пастеризувати і одразу годувати дитину? Чи обов'язково його заморожувати потрібно? Ні, якщо є можливість, то можна і відразу. Так. Звичайно, я хочу ще сказати, що також ми визначаємо якісний склад молока, ми визначаємо кількість білків, жирів, вуглеводів, калорійність молока і відносно більшої кількості непевних елементів ми призначаємо більш чи менш передчасно народженим дітям. Знаєте, в сучасному світі так дуже дивно виглядає, що в розвитку надтехнологій, коли у нас штучний інтелект може створювати неймовірні речі, досі вчені не розробили ідентичного замінника справжньому, так, материнському молоку. Ну, чому не можуть розробити такого продукту? Це дуже цікаве питання. Насправді склад грудного молока є унікальний. Є такі речі, які дійсно не можна повністю відтворити, щоб наповнити їх суміші, щоб вони могли адекватно бути замінниками грудного молока. Вони максимально наближаються, але відтворити повністю неможливо. Навіть є такі речовини олігосахариди в грудному молоці. Вони сприяють розвитку нормальної мікрофлори у дитини. Там дуже багато позитивних речей, але і в грудному молоці їх біля 200. А на сьогоднішній момент можна відтворити декілька олігосахаридів, якими і наповнюють молочні суміші. Справді унікальний продукт, який природа таким створила, що вчені не можуть здогадатися, як зробити його. Навіть тобурові клітини є в грудному молоці. Дуже надзвичайно унікальний склад, стільки речовини. Тим часом у світі спеціально діє міжнародний кодекс маркетингу продуктів, які замінюють грудне молоко, ну, так звані суміші і так далі. І цей кодекс визначає, що ну не можуть маркетологи, не можуть рекламодавці рекламувати продукцію, що це нібито ідентичний замінник грудному молоку, це суміш, вона вам замінить молоко, годуйте, будь ласка, дитину. З іншого боку, ми розуміємо, що є батьки, які або цілеспрямовано обирають інший шлях годування дитини, або у них фізично не вдається і не усім може бути доступний банк грудного молока. От як тут знайти золоту середину між тим, щоб і грудне молоко рекламувати як найкращий продукт для годування дитини, але і щоб не втратили ті, хто, на жаль, не може його мати? Звичайно, треба дотримуватися кодексу розповсюдження замінників грудного молока. А він, до речі, у нас діє в Україні? В нас діє. В нас і треба дотримуватися вимог цього кодексу, оскільки надмірна реклама замінників грудного молока створює те, що жінки більше видають перевагу молочним сумішам, а не грудному молоку. А якщо жінка просто вона має бажання, вона йде в аптеку, купляє заміни грудного молока, суміш,
суміш з гарним привабливим малюком, який є на упаковці, де написано склад грудного молока, і там є стільки всього, а жінка не знає, що грудне молоко містить більше поживних і корисних речовин, звичайно, вона дасть перевагу замінникам грудного молока. Тому існують певні правила, згідно з якими молочні суміші мають розподілятися по жінках. І це мають робити виключно медичні працівники. Якщо є показ, медичний або соціальний показ для використання замінників грудного молока, це може зробити тільки медичний представник-лікар. Ну, ми з вами на правах не реклами, а поради точно закликаємо жінок, які тільки готуються стати мамами або стали мамами, годувати дітей винятково грудьми. Якщо вже у вас виникають якісь проблеми, то є для цього банк грудного молока, який діє у Львівському обласному перинатальному центрі. Усі контакти можна знайти на сторінці перинатального чи в соцмережах і довідатися, як можна, по-перше, отримати це молоко, а по-друге, якщо у вас забагато його, то можете стати донором. Ольга Шлемкевич, керівниця банку грудного молока Львівського обласного перинатального центру, лікар-неонатолог, була у цій частині головного за день і говорили про важливість власне грудного вигодовування до Всесвітнього тижня підтримки грудного годування.